Ольга Мелень-Забрамна, еколог, гість нашої студії. Доброго вечора. Добрий вечір. Ми вкотре з вами зустрічаємось в цій студії, вкотре, на жаль, говоримо про сміття. Ця проблема нікуди не ділась. Я бачу ваші емоції під час сюжету. Скажіть, на вашу думку, таки варто запроваджувати надзвичайний стан? Чому міський голова вдався до таких, я назву це, мабуть, вже крайні методи? Це вже швидше маніпуляції, ніж крайні методи, але мені здається, якщо проаналізувати ці наслідки, які, по-перше, підстави для оголошення Львову зону надзвичайної екологічної ситуації, а по-друге, якщо говорити вже про наслідки, які буде це тягнути, то я думаю, що все-таки не варто цього робити, а варто все-таки вживати заходів для того, щоб проблеми вирішувати. Тому що оголошення зони надзвичайної екологічної ситуації не буде мати наслідком зникнення сміття у місті Львові. Все-таки треба звертатися до облдержадміністрації, до органів місцевого самоврядування, шукати місце під полігон, під сміттєпереробний комплекс, зрештою, і звертатися, можливо, і за допомогою до наших колег-сусідів для того, щоб тимчасово вивозити сміття за кордон, тому що я знаю, що на сьогодні вивезення сміття, Львівська міська рада за тонну вивезеного сміття платить такі кошти, що в Європі ціни набагато, 2-3 рази менше. Можливо, це буде цікавим бізнесом, тому що ми 80 євро міська рада платить. Та, тобто оголошення для того, щоб оголосити зоною надзвичайної екологічної. Власне, які повинні бути підстави, чи вони зараз є? Тому що це є і обмеження, це і відселення людей, так? Тобто, які можуть мати наслідки. Так, це і інші обмеження такі... пересування в'їзд, обмеження проведення масових заходів. В нас очікується величезна подія, яку дуже любить і міська рада, і багато пошановувачів джазу. І я думаю, що така ситуація не є на руку, тому що це є підставою для того, щоб звернутися, щоб органи місцевого самоврядування обмежили масові заходи по Львову. Також це є обмеження і для туристів, також ми знаємо, наскільки для Львова важливо, для економіки Львова, туристична галузь. Тобто, насправді, в цьому ніхто не зацікавлений. Звичайно, що оголошення цього стану може якісь певні принести преференції місту, але, наприклад, законодавство передбачає, що це виділення додаткових фінансових ресурсів з державного бюджету, але також і з бюджету органу місцевого самоврядування. І на сьогодні, коли приїжджають до нас представники з Кабінету міністрів України, всі одноголосно говорять, що ситуація з коштами у Львові не є критичною. Тобто оголошення зони надзвичайної екологічної ситуації тільки для того, щоб отримати кошти, не думаю, що це виправдовує, мета виправдовує засоби. Тобто все-таки ви, як еколог, не бачите таких нагальних підстав для того, щоб ми зараз були в режимі надзвичайної ситуації? Ми наразі цих підстав не побачили, тому що мають бути, по-перше, або створення реальної ситуації для загрози для життя і здоров'я великої кількості населення, або значне перевищення показників якості навколишнього природного середовища, тобто чи забруднення повітря, чи ґрунтів і так далі. Того всього нам не показали. Частково санстанція таки фіксувала. Вони говорять про небезпеку поширення, так, є вже деякі там поодинокі такі ситуації, але це все повинно бути, набувати такого масового поширення, і треба тоді локалізувати, чимось весь Львів оголошуємо зону надзвичайної екологічної ситуації, включаючи центр, історичний центр, включаючи місце, де Андрій Іванович проживає. Тобто треба визначатися. Наразі це більше як популістичні такі заяви, які говорять про непрофесійність. Протягом року нічого не було зроблено. На сьогодні подарунки зі львівського сміття знаходяться по всій території України. З нас вже кіпкують всі, навіть мої знайомі, які живуть в різних містах, там жартують, що сміття привезете чи не привезете. Так, і вимагають взагалі, і органи місцевого самоврядування вимагають вибачення від Львова, як на мене, це взагалі така дуже, дуже ганебна ситуація, і наразі треба все-таки, треба професійно до цього питання підходити. Бачимо, що на сьогодні в міській раді ніяких професійних кроків не було вжито, які на сьогодні вже треба щось критично дуже вирішувати, тому що це вже рік пройшов, і зона екологічної ситуації нам не дозволить зробити полігон, хіба просто якесь місце виділити, але це також буде дуже серйозний супротив. Ну от я, власне, хотів вас і запитати, давайте подивимось на речі реально, скільки потрібно часу для того, щоб побудувати цей завод, і для того, щоб зробити справді полігон, який буде придатний для того, щоб туди привозити сміття і домовитися з мешканцями, скільки часу? Тому що кожен говорить, хто
то як? Міський голова каже, що це от ледь не питання кількох місяців. Звичайно, що виглядає, що на сьогодні міська рада не має багато наробок напрацювань в цій сфері, тобто потрібно проект. Ми чекаємо, що це зробить французька компанія. За даними французької компанії Aegis, яка на сьогодні допомагає Львову за кошти французького уряду це все розробити, це все може тривати до 2020 року, тобто ще 2,5 роки нам кудись треба сміття вивозити і треба реальні кроки шукати, тобто це насправді не є такий швидкий процес, як обіцяють. Скажіть, яка буде подальша доля Грибовицького сміттєзвалища, чи можуть туди дозволити завозити, якщо справді буде критична ситуація, на вашу думку? Там насправді багато вже хто приїжджав туди з експертів, це не тільки наша точка зору, що там насправді немає можливості туди завозити сміття, тобто там вже дійсно сміттєзвалище в критичному стані, на сьогодні в критичному дуже стані інфільтрати, які з цього сміттєзвалища просочуються просто в річку без будь-якої очистки, вони також скидаються в каналізаційні споруди, причому їхній хімічний стан не дозволяє їх скидати, тому що вони є понаднормативно забрудненими, їх треба очищати, їх мінімально очищають, і то невеличку частину цих інфільтратів, а є на сьогодні такий дуже серйозний, такий загрозливий просто потік тих інфільтратів, які тече в річку, і ми забруднюємо природні ресурси, з цим нічого не робиться. Входить наша організація до робочої групи при міській раді, яка намагається вирішувати питання. От останній раз, коли була зустріч, буквально там тиждень трошки більше назад, запропонували якийсь такий дивний шлях очищення тих інфільтратів рівенської компанії, яка навіть не могла сказати, чи вони проводили їх аналіз, і що буде на виході, на вході, яким методом вони будуть очищати ці інфільтрати, щоб вони потім могли бути скинуті в каналізацію і не вивезти просто з ладу взагалі львівські очисні споруди, які і так також дуже в катастрофічному стані. Тому виглядає це дуже сумно. Непрофесійно, непрозоро, постійно якісь схеми, якісь компанії обираються. Ми з французами зустрічаємося, вони маємо певні спільні позиції. Вже, я перепрошую, не перші, хто пропонують і хто розробляють такий план, правда, завод? Французи пропонують, вони будуть нам потім говорити, що якісь певні рішення проектні пропонувати, але вже от міська рада виглядає, що в них вже є рівенська компанія, яка невідомо, що буде робити, але це все буде дуже дешево і на виході. Не факт, що не знайдеться ще якась третя компанія. Ще третя компанія. Тому насправді дуже сумно все-таки мусять, по-перше, і люди відповідно реагувати на дану ситуацію. По кожному випадку треба і дзвонити і до перевізників, і до органів місцевого райадміністрації, міську раду на гарячу лінію. Мусить набратися, напевно, критична маса людського такого гніву щодо даної ситуації для того, щоб почали працювати. Ну, от сьогодні, до речі, зокрема, компанія «Ави Львів» сказала, що вона відмовляється вивозити львівське сміття. Скажіть, десь в області, на вашу думку, є зараз можливість створити полігон, тому що обласна адміністрація виділила 4 ділянки, на кожній з них люди кажуть, ні, ми не хочемо львівського сміття. Чи можна буде в разі критичної ситуації кудись вивезти? Я думаю, що треба шукати, тому що інших варіантів немає в області, треба шукати земельну ділянку. Якщо ця земельна ділянка буде за межами населеного пункту більше кілометру, буде відповідати державним будівельним нормам, санітарним нормам, то, звичайно, там треба розміщувати такі об'єкти поводження з відходами. Позиція, звичайно, що з людьми треба говорити. На сьогодні, кого не запитаєш, всі, звичайно, проти львівського сміття, але людям треба показувати, тому що ті об'єкти, які, наприклад, там і в Україні дуже мало, але є такі об'єкти, які в Європі побудовані. Люди не відчувають взагалі ніякого дискомфорту, що вони є по сусідству з тими об'єктами. В Австрії всі знають, в центрі Відні є сміттєспалювальний завод. Звичайно, що там є технології, там є фільтри, туди вкладено великі інвестиції, але це можливо. Тобто просто людям треба щось показувати. На сьогодні міська рада не показує людям альтернативи, немає ніяких проєктів, чекають на проєкті рішення від компанії Aegis. Це добре, але це вже дуже довготермінова перспектива. Треба щось все-таки, принаймні, земельну ділянку підшуковувати, тому що технічному завданні для французької компанії не було зазначено ніяких земельних ділянок. Тобто все-таки місто треба виходити до людей, до органів місцевого самоврядування, торгуватися, щось пропонувати.
запропонувати. До речі, про людей і про місто. Мені щойно повідомили, що ми маємо включення із нашою журналісткою Іриною Скіць. Вона є на вулиці Науковій. Там перекрили мешканці, це вже не вперше, перекрили дорогу. Вони протестують, тому що з їхнього району не вивозять сміття. Ірино, якщо ти нас чуєш, скажи, будь ласка, яка зараз там ситуація, що кажуть люди і до яких дій вони будуть вдаватись у подальшому, якщо це сміття таки не вивезуть. Тобі слово. На жаль, маємо технічні проблеми, однак знаємо точно, що вулицю Наукову зараз перекрито, тому, можливо, це водіям буде потрібна ця інформація. Останнє все-таки запитання до вас. Скажіть, у вас в районі вивозять сміття і взагалі чи ви кудись скаржились? Сміття вивозять. В нас чомусь змінили перевізника з компанії САД на компанію Грінера. І от згідно договору, який укладає компанія Грінера, там є тільки послуги за вивезення сміття, немає послуг захоронення сміття. Ну, дійсно, дуже цікавить мене, навіть як звичайного громадянина, питання, хто ж нас все-таки займається послугами, надає послуги захоронення сміття, і куди компанія Грінера. І крім того, що були замінені, тепер, по-перше, все сміття скидається в купу, навіть сортоване, відсортоване, все скидається в одне місце, хоча можна принаймні для того, щоб зменшити обсяг тих відходів, які виробляє місто Львів, можна все-таки здавати ці відходи на переробку тими ж компаніями, там, чи Грінерою, чи Ави, і ПЕТ-пляшки, і так далі. Цього всього не робиться, зовсім нівелюється цей ефект, що багато років вчили львів'ян сортувати сміття, тому що це все зараз на сьогодні в одному місці, в одну машину все попадає, і десь невідомо, куди захоронять. Тобто, ну, питань на сьогодні до міста, звичайно, більше, ніж відповідей. Я зрозумів. Мені кажуть, що Ірина є у нас на зв'язку прямому. Ірино, розкажи, будь ласка, що зараз відбувається на вулиці Науковій. Іде студія, яке село, ми вже знаходимося на вулиці Володимира Великого, 5. Саме тут мешканці перекривають вулицю, ходять пішохідним переходом, близько 50 людей. А в такий спосіб люди визнають своє невдоволення через те, що в них із пасхища не вивозять сміття. А зараз поліція регулює цю ділянку, тому затори на вулиці Володимира Великого, Науковій, тролейбусні, власне, тому що об'їжджають. А я ж нагадаю, що на вулиці Тролейбусній так само люди перекривали рух у четвер і в п'ятницю, тому що їм не вивозили сміття, і кажуть, що після цього п'ятницю ввечері почали справно вивозити відходи. І саме тому сьогодні протестують вже на вулиці Володимира Великого 5. А ми наразі продовжуємо стати до тієї ситуації, яка тут. Ірино, дякую тобі. Це була наш журналіст Ірина Скіць із вулиці Володимира Великого, тролейбусна, Наукова. Там зараз відбуваються страйки людей. На жаль, такі страйки будуть відбуватися, на моє переконання, ще довго і довго. Дякую вам за розмову. Нагадаю, гостем нашої студії була еколог Ольга Мелень-Забрамна. Ми говорили про львівське сміття і перспективи запровадження надзвичайного стану у нашому місті. Ідемо до інших новин.